Італія, Англія, Азербайджан. Представники цих трьох країн сьогодні завітали до Рівненщини у рамках грандіозного проєкту толерантності. Основна мета нашого проєкту – це розглянути тему толерантності у всіх її видах і формах. Це великий рівень креативності і творчості студентів на міжнародному рівні. Це великий такий потенціал спілкування між різними культурами, діалогу між різними культурами. Як зазначив заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації, тема толерантності суспільства є особливо важлива для нашої держави. Питання толерантності сьогодні, як на мене, має стати новою філософією поведінки. І це те, що ми повинні сьогодні виховувати в наших дітях, починаючи з дитячого садочку, тому що, давайте говорити відверто, ми сьогодні усі спостерігаємо, включаючи телевізор, і бачимо дуже багато жорстокості, бачимо багато образ. І це те, що веде сьогодні дуже до великих конфліктів, і я не побоюся навіть цього слова, до війн. Презентація такого проєкту відбулася в стінах РДГУ. До слова, гостюватимуть представники інших країн до 2 червня. Діана Грабан, Андрій Криш, випуск новин.